Без зайвої затримки. Одразу після прем'єри на паризькому автосалоні оновлений Suzuki SX4 дістався України. На презентацію моделі запросили журналістів автомобільних ЗМІ та влаштували їм тест-драйв околицями Київської області. Причому випробувати машину запропонували як на звичайних дорогах, так і там, де доріг зовсім немає. Сьогодні компанія Suzuki на спеціальному заході демонструє оновлену модель SX4. Машина має 10-літню історію на українському ринку. Тепер вона змінилася. Автомобіль став більш потужним, стильним, зрештою більш елегантним. Також у комплектаціях додалося чимало нових опцій. А силові агрегати Booster Jet забезпечать чудову динаміку за допомогою маленького секрету наших інженерів. Сподіваюсь, модель стане популярною на українському ринку і дуже сподобається клієнтам. В Україні автомобіль представлений з двома бензиновими моторами на вибір, 1,4-літровим турбодвигуном Booster Jet з безпосереднім оприскуванням або 1,6-літровим атмосферним двигуном, оснащеним системою зміни фаз газорозподілу VVT. Перший комплектується як переднім приводом, так і сучасною системою повного приводу All Grip з декількома режимами роботи трансмісії. Другий доступний в поєднанні лише з повним приводом. У комбінації з кліренсом у 180 мм це дозволяє власнику відчувати себе впевнено за будь-яких дорожніх умов. Разом з цим оновлений SX4 отримав 6-ступінчату автоматичну коробку передач. У базовій версії вартість моделі стартує з позначки 445 тисяч гривень. Комплектація при цьому містить 7 подушок безпеки, систему ESP, круїз-контроль, протитуманні фари тощо. На більш дорогих версіях пропонується двозонний клімат-контроль, безключовий запуск двигуна, LED-фари і денні ходові вогні. Парктронік з передніми і задніми датчиками, а також нова мультимедійна система з сенсорним 7-дюймовим екраном, що підтримує інтерфейс Apple CarPlay і MirrorLink.